Болонська система освіти, на яку переходить вся Європа, в тому числі і Україна, передбачає розробку профілю спеціальностей. Там мають бути чітко описані усі навики та знання, якими оволодіє студент під час навчання. Спробуємо розібратися, якими навиками має володіти ведучий на телебаченні та радіо. Зараз навчання тяжіє або до журналістики, або до акторської майстерності. Різні школи вчать по-різному. Назвіть навики та знання, якими, на вашу думку, мають володіти сучасні ведучі. Поїхали!